16-річна важкоатлетка з Хоросткова Аліна Дадерко нещодавно повернулася з чемпіонату України, де перемогла у вправі «Поштовх». Дівчина у ваговій категорії 59 кілограмів штовхнула вагу 91 кілограм. Зараз Аліна готується до наступних змагань. Своє тренування я розпочинаю з розминки. Мені потрібно розім'яти руки, щоб пішов кровообіг, щоб м'язи були в тонусі і були готові до тренування. Ще один етап розминки – вправа з грифом від штанги. Це вправа ривок. Вона на змаганнях йде першою вправою. Це дуже важлива вправа через те, що від неї теж залежить сума. Є ривок, поштовх і сума. Від неї залежить сума. Це заключна вправа на змаганнях – поштовх. Вона більш силова. Вона більш важча, ніж ривок, але поштовх – це дуже сильно важлива вправа, через те, що ти ривком можеш програти, а поштовхом виграти і поштовх, і в сумі. Далі спортсменка чіпляє на гриф штанги диски вагою 20 кілограмів кожен. Це не крейда, це магнезія. Спеціальна така штука, що намазуєш руки нею, щоб штанга не була слизька. А це лямки. Це щоб зав'язати штангу і робити тягу. Або якісь інші вправи, щоб було легше. Це була тяга поштовхова. Це вправа підвідна до поштовху, щоб розвивати скорість штанги, щоб коли ти береш на грудь, в тебе був розгін. Ти легше брала розгін. Аліна Дадерко показує нагороди, які здобула на континентальних змаганнях. Минулого року дівчина стала чемпіонкою Європи з важкої атлетики. Розповідає, цим видом спорту займається 6 років. У мене є троє старших братів, і вони всі займалися важкою атлетикою. Ну і я дівчинка, я теж хотіла бути як вони, і пішла на важку атлетику. Один з братів Аліни, 18-річний Віталій Дадерко, зараз у Київській області готується до чемпіонату світу. Що там, брат, як твоя підготовка проходить до чемпіонату світу? Слава Богу, все добре. Готуюсь. Як тренування? Нормально, поки після чемпіонату України, поки вхожу ще в форму. Сильно так, цей тиждень не буду працювати, так, по чуть-чуть. Як себе почуваєш? Нічого, слава Богу, не болить. Чемпіонат світу, каже Віталій Дадерко, відбудеться в Мексиці у листопаді. Аліна ж готується до чемпіонату України з важкої атлетики, який відбудеться наступного року. Там дівчина змагатиметься за участь у чемпіонаті Європи. Тарас Бурак, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.